Осінній призов триває. Цього разу служити у лавах нацгвардійців до Львова приїхали хлопці з Харкова. Як пройшло перетворення молодиків з цивільних громадян на свіжоспечених армійців – далі у сюжеті. Залізничний вокзал, 8 година ранку. До Львова прибув потяг з сполученням Лисичанськ-Ужгород. З нього виходять 22 хлопців. Це майбутні військові. Зібравшись, молодики виїжджають до частини нацгвардійців. Речовий склад, отримуємо військове майно. Після того йдемо на баню, миємось, телесний огляд медпрацівником, вдягаємо військову форму і повертаємось сюди в підрозділ. Призовників розділили на дві групи. Перша вже пішла отримувати свою форму. По черзі хлопці заходять на примірку, поки інші чекають на вулиці. Значить, військова форма складається з двох елементів. Це штани, ну і курточка. Зараз будемо вдівати. Форма припасована, солдат роздівається, вдіває свою цивільну форму, йдемо на баню, миється. Але спочатку все ж вирішили побрити хлопців наголо. Для декого розлучатися зі своїм волоссям було доволі прикро. Та попри це, більшість призовників пройшли це випробування з посмішкою на обличчі. Не перший раз. І ця стрижка, можна сказати, фактично привична. Поки ці хлопці проходять усі процедури, решта чекають у казармі. Дмитро після школи пішов у ліцей. По закінченню влаштувався у фірму охорони. Пропрацював там 3 роки, а потім, як і всі, отримав повістку і приїхав служити до Львова. Це добре. Це добре, бо чим подалі від дому, тим краще, як то кажуть, відслужиш. І якщо будеш сидіти вдома в Харкові, то засумуєш за домівкою, а це погано для служби. Будеш за домом скучати. Загалом відбір до цієї військової частини доволі суворий. В призовника не має бути проблеми з законом, а також зі здоров'ям, як фізичним, так і психічним. Також важливі зріст та освіта. Я рахую, що у нас в бригаді створені дуже добрі умови, комфортні навіть умови, я би сказав, для проходження служби. Тому у нас практично вони досить швидко вливаються в наш військовий колектив. З цією думкою згоден і Сергій. Хлопець нещодавно приїхав до нас з Одеси. Розповідає, ще з дитинства знав, що піде до армії, оскільки батько в нього також військовий. Проте сам молодик насправді хоче бути патрульним поліцейським. Якщо ти робиш все, що тобі кажуть, не на як-небудь, а так добре, то нічого тяжкого, нічого сержанта у нас просто лучші, розуміючі люди, особливо старший сержант, він у нас просто добра, ввічлива і завжди допомагають нам. Ось, тому все, в принципі, добре. Спочатку на призовників чекає 23 дні загальної військової підготовки, а потім ще 2 тижні навчання для призначення до підрозділів охорони громадського порядку або ж конвоювання. Призиватимуть на Львівщину молодих бійців до середини листопада. За цей час мають прибути близько 300 хлопців з 17 областей України. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда тут».